що проступить стінами Верховної Ради. Сьогодні активісти за здоровий спосіб життя на чолі з виконувачкою обов'язків міністра охорони здоров'я Уляною Супрун зібралися на ранкову розминку, зарядитись натхненням та енергією на цілий день. До ініціативи урядовців долучились кілька сотень людей, що прийшли зранку на оглядовий майданчик Маріїнського парку, серед яких були представники різних професій, а також активісти клубу спортивної ходи, студенти військового інституту та просто перехожі. Таким чином, у МОЗі власним прикладом популяризують здоровий спосіб життя, адже дорожче купувати ліки, ніж щоденною зарядкою запобігати хворобам. Ми повинні не лише чекати, щоб якесь міністерство чи якийсь центр чи якийсь лікар дбав про наше здоров'я. Я дбаю про своє здоров'я. Я прийшла сьогодні зарядитися перед роботою. Після цього йду у Верховну Раду. Буде цікаво. Ми трішки побороли свою лінь і показали, що літо, весна і отже повинно піднімати себе з ліжка і допомагати своєму здоров'ю піднятися і збадьоритись.